В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Доброго ранку. На сході України загострення. Попередньої доби там загинуло троє наших військових, ще троє поранені. Бойовики 16 разів обстріляли позиції ЗСУ, накривали із потужних мінометів, БМП, протитанкових ракетних комплексів та снайперської зброї. Найгарячіше було біля Авдіївки, Опитного та Лаківки і Золотого-1. На ворожі атаки українські оборонці гідно відповіли. За даними розвідки, двох окупантів ліквідовано. Сьогодні у Мінську збереться тристороння контактна група. Порядок денний Леонід Кучма напередодні обговорив під час зустрічі з представником ОБСЄ Мартіном Сайдіком. Нагадаю, Леонід Кучма знову очолює українську сторону на мінських переговорах. Відповідне доручення в понеділок підписав Володимир Зеленський. На засіданні буде присутній начальник Генштабу ЗСУ Руслан Хомчак. Про це президент заявив під час поїздки до Брюсселя. Сьогодні в Переяславі Хмельницькому поховають 5-річного Кирила Тлялова, який помер від кулі поліцейських. Напередодні по всій Україні відбувалися акції протесту. В Києві кількасот учасників зібралися під будівлею Міністерства внутрішніх справ. Люди принесли іграшки та квіти, запалили свічки, вимагали покарати винних у вбивстві дитини і обрати найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. Мітинги пройшли також в Одесі, Харкові, Луцьку та ще в 10 містах України. І напередодні Голосіївський суд столиці обрав запобіжний захід поліцейським, через яких загинув хлопчик. Це 60 діб арешту без права внесення застави. За даними слідства, двоє нетверезих копів стріляли по мішенях у дворі, і одна куля випадково влучила в дитину. Докладніше Богдан Вербицький. Голосіївський суд столиці. У залі засідань десятки журналістів та активісти. Триває слухання справи двох підозрюваних – старшого сержанта Володимира Петрівця і лейтенанта Івана Приходька. Поліцейських звинувачують у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова. Однак вони всі звинувачення заперечують. Адвокати наполягають на додатковому вивченні справи та домашньому арешті підозрюваних. Приходько має постійне місце проживання, проживає своєю сім'єю. В нього є також двоє дітей неповнолітніх. Підстави не просто думає, а переконаний, що підстави йому хилятися від досудового розслідування ніяких немає. Та й коло підозрюваних може розширитися. За версією слідства, до трагедії може бути причетний син одного з поліцейських. Адвокати наполягають, доказів вини правоохоронців недостатньо. Однак прокурори Державного бюро розслідувань запевняють, підстав більш ніж достатньо. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Вони перебували, очевидно, в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовляються пройти дослідження. Якщо людина відмовляється, це не прямим чином, але свідчить про те, що їй є що приховувати. Однак головний речовий доказ – зброю. Правоохоронці й досі не знайшли, а отже довести провину підозрюваних буде доволі складно. Однак спочатку про зброю взагалі не йшлося. Офіційна версія правоохоронців – нещасний випадок. Мовляв, хлопчик послизнувся на камінні і розбив голову. Однак уже за кілька годин обставини інциденту змінилися. Слідчі ДБР повідомили про розслідування. В поліції заявили, що двоє працівників нібито в неробочий час пристрілювали зброю. Надвечір 1 червня в критичному стані хлопчика доправили до столичного центру дитячої нейрохірургії. Набряк був величезний, травмування мозку було дуже обширне. Рішення було прийняте, звичайно, моментально, треба було робити операцію. Це видаляється повністю половина черепа. Однак оперативне втручання лікарів не допомогло. Дитина померла. Сотні обурених активістів прийшли до Міністерства внутрішніх справ. Вбивці! До мітингарів вийшов очільник Нацполіції. Було прийнято мною рішення, узгоджене з міністром. Враховуючи те, що генерал Ценов годину назад звернувся до мене з рапортом про відставку, воно було узгоджене. Однак відставка керівництва області недостатньо, кажуть активісти. У Львові мітингарі прийшли до місцевого управління Нацполіції. Ці люди, які стріляли по хлопчику, вони вже працювали в правоохоронних органах до часів Майдану. Тобто один був у Беркуті, інший був в ДАІ працював. І ці люди, відповідно, вони були не люстровані. Яким чином вони прийшли перед атестацію, також величезне запитання. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко. Новини телеканал «Інтер».
На Тернопільщину затопило кілька сіл. Унаслідок рясних дощів річки вийшли з берегів. Бурхливі потоки залили села Соколів Бучицького району та Красіїв Монастириського. Відео у соцмережі виклала місцева жителька Надія Грона. Вона написала, що вода повністю затопила дитячий садочок та кілька десятків обійсть. Течія подекуди позносила паркани біля будинків, змила сараї, городи та садки. Сильні зливи дісталися і Запоріжжя. Два дні поспіль область фактично заливає. Більше в репортажі наших кореспондентів. Негода на кілька годин паралізувала рух на Маріупольській трасі в Більмацькому районі. Через зливу піднялася вода в одному зі ставків, і потужний потік заввишки з півметра ринув через дорогу. На трасі утворився кілометровий затор. Водіям запропонували об'їжджати перешкоду іншим шляхом, зробивши чималий гак. Це рішення було прийнято службою автомобільних доріг, тому що рух транспорту на цій ділянці траси дуже ускладнювався. Від зливи у цьому ж районі потерпали і пішоходи. У селі Благовіщенка 34-річного чоловіка змило бурхливим потоком з дамби і винесло на середину ставка. Дивом той зачепився за дерево і просидів на ньому, доки не прибули рятувальники і не витягли його з водяної пастки. Сидів на дереві і десь близько години чекав на допомогу. Випадкові перехожі, які помітили чоловіка на дереві, вони повідомили рятувальників і одразу вони приїхали і врятували його. Не оминула негода і жителів Запоріжжя. Стуканув двіжок. За інформацією синоптиків, негода гулятиме областю сьогодні, тож рятувальники радять бути обережними. А літнім людям без нагальної потреби взагалі не виходити з дому. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. На Волині хвиля псевдомінувань. За 5 днів 80 випадків, зокрема й лікарень. Звідти по кілька разів на день вивозили пацієнтів. Повідомлення правоохоронці отримували електронною поштою з різних скриньок. Відстежити псевдомінерів поки що не вдалося. На жодному з об'єктів спецслужби вибухівку не знайшли. За всіма фактами розпочали розслідування, а в СБУ заявили, такі фіктивні замінування – це один із елементів гібридної війни. Жителі трьох сіл на Черкащині вийшли на акцію протесту. Обурені станом траси Мошни-Орадівка, люди перекрили дорогу. І це вже втретє за останні півроку. Але зусилля активістів виявилися марними. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Яма на ямі та суцільна курява. Так виглядає дорога територіального значення, яка проходить через село Мошни. Ця ділянка найаварійніша. Деякі приватні перевізники, каже Євгенія Самойленко, вже другий рік відмовляються пускати цією дорогою маршрутки. Півтора кілометра це я пішки йшла, щоб поїхати льготним автобусом в Черкас. А раніше ходив, а потім стали шофера бити колеса свої, все сказали, ми не будемо туди. І люди оце йдуть сюди. Через розбиту ділянку мешканці Мошини і двох навколишніх сіл неодноразово перекривали дорогу. Останні взимку, коли тут не могли проїхати рейсові автобуси. Тоді обласна служба автомобільних доріг на акцію протесту відреагувала швидко. Асфальт зняли і все засипало дрібним гравієм. Та рівнішим покриття не стало. А курява від машин тепер осідає у дворах селян. Місцеві жителі знову вийшли на дорогу і перекрили ділянку траси державного значення, яка теж йде через Мошни. Більшість автомобілістів акцію підтримують, хоча не всі. Я ж так само б'ю, як і ви, люди добрі, і плачу такі ж самі податки, як і ви. Наші податки. Я розумію, але ви пойміть, що мені потрібно поїхати на виконати свої обов'язки. Це власна думка, а в нас думка громади. Сільський голова Мошин розповідає, сільрада вже засипала службу утримання доріг зверненнями про ремонт. Минулого року шляховики таки полагодили частину траси Р-10 у напрямку Канева, а от про Т-24-03 у напрямку Корсуня взагалі забули. 4 кілометри зремонтували, але ж ви бачите, освоївши кошти, вона недопрацьована, недороблена. У службі автомобільних доріг звітують, цього року на дорогу Т-24-03 вже виділили майже 3 мільйони гривень. І їх навіть витратили, замінили 700 метрів покриття. Не всі були пропозиції служби профінансовані цього року. Можливо, буде додаткове фінансування, тоді можливі будуть якісь роботи. Можливо, якісь гроші на ремонт дороги дадуть район та область. Але там поки що мовчать. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Заборонити так звані притравні станції вимагають зооактивісти. Сьогодні в Україні є кілька десятків місць, де тренують мисливських псів, нацьковуючи їх на диких тварин. Продовжить Івана Іліна. Україна проти!
підтримати законопроект про заборону притравних станцій в Україні під стіни Верховної Ради прийшли десятки киян. Ми пропонуємо доповнити статтю 89 о жорстокому обращенні з животними, частю, яка передусматриває відповідальність за використання животних, в тому числі, які виловлені в дикій природі. На жаль, більшість животних, які там содержаться, содержаться в ужасних условиях. Наприклад, ліси содержаться в тісних железно-металічних клітках, зимою у них лапки там примерзають к полу. Ці животні, у них нету права вибору, раз. Во-вторых, мало того, що, як сказали ребята, медведь мог всю жизнь проработать в цирке, и после того, как он свое отслужил, его отправляют на пенсию, где он такой мучительной смертью умирает. Нині в Україні працює понад 40 таких станцій для тренування мисливських собак. Частина з них нелегальні. Притравочні станції – це місце, де мисливських собак навчають вбивати, їх притравлюють на диких тварин. Диким тваринам виривають, як правило, ікла і кігті, для того, аби вони не травмували дорогих мисливських собак. Собак спускають, вони рвуть тварину, потім тварину зашивають, підліковують. І це повторюється до тих пір, поки тварина не помирає. Відповідний законопроект у Верховній Раді зареєстрували майже рік тому. Втім, депутати досі не проголосували за нього. Депутати нам постійно розказують зі стін парламенту про те, що вони, ми йдемо до Європи, ми підтримуємо європейський курс. Але такі речі, це негуманні, нецивілізовані. Україна – одна з небагатьох країн поряд з Росією, Казахстаном, Білорусією, де ще використовують живих тварин в якості тренажерів. Після цькувань на притравних станціях, кажуть зоозахисники, реабілітувати тварин уже неможливо. Саме тому переконані, знущання з тварин потрібно заборонити законом. Івана Іліна, Геннадія Нікаєнко, новини, телеканал Інтер. Допомоги всіх небайдужих просять батьки шестирічної Аріни з Черкащини. Вже третій рік дівчинка бореться зі страшною недугою – саркомою Юїнга. Після першого курсу лікування хвороба відступила, але ненадовго. Менш ніж за рік стався рецидив. Утім, родина не опускає рук і продовжує боротися за життя донечки. Тиждень тому Аріна разом з мамою знову повернулася до палати дитячого онкодиспансеру. Майже три роки лікарня була для дівчинки і домівкою, і дитячим садочком. Життя малечі перетворилось на суцільне лікування. Навіть ігри Арінки пов'язані з ним. Мама, йди сюди. Ти будеш мені з пальця пробрати, а мені боляче буде. Менш ніж рік тому хвороба відступила. Та нещодавно лікарі виявили рецидив пухлини. Мама дівчинки ледве стримує сльози. Саркома Юїнга і далі прогресує в сегментах хребта. І вже почала уражати нервові закінчення. Знову рецидив. Сказали, що знову у нас пухлина росте і потрібно знову лікування. Ми почали, думали, бокс будемо починати. Дало обратний рост. І знову пухлина почала рости. Зараз дівчинка проходить перший блок хіміотерапії. Загалом медики призначили 6 таких курсів. І переривати їх не радять. Дитина консультувалася в деяких клініках і також в інституті раку. Рекомендовано продовження паліативної хіміотерапії з досить дороговартісним препаратом Авастином, якого у нас наразі немає. На перший блок хімії родина Арінки знайшла препарат. Батьки купили його власним коштом. Та на інші грошей уже немає. 5 упаковок коштують астрономічну для сім'ї суму – понад 100 тисяч гривень. 36, 37, 38, 39. Ось так Арінка готується в палаті до школи. Якщо одужає у вересні, вона має піти у перший клас. Дівчинка дуже мріє разом з іншими дітьми сісти за парти. Адже через хворобу дитячий садок вона майже не відвідувала. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Черкаси. Якщо ви можете допомогти Арінці одужати, долучайтеся до збору коштів. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Напередодні у Таліні аварійно приземлився літак із Києва. У повітряного судна тріснуло шасі. Щоб запобігти займанню, рятувальники обливали його піною.
На Обловку перебували 36 людей, ніхто не постраждав. Літак відбуксирували зі злітної смуги та відновили аерорух у звичному режимі. Американський міні-серіал «Чорнобиль» прикував увагу всього світу до найбільшої ядерної катастрофи планети. Це підігріло інтерес іноземних туристів до української зони відчуження. Які враження закордонних гостей про місце, де мирний атом перетворився на нещадного вбивцю, знає Ольга Жидецька. Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна. У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію. Ні, Чорнобиль палає. Мільйони глядачів по всьому світу побачили чорнобильську трагедію саме такою. І тепер сотні закордонних туристів прагнуть на власні очі подивитися на місце, де 33 роки тому сталася трагедія, яка скалічила долі десятків тисяч людей. Туристичні агенції відзначають, іноземців, охочих відвідати Прип'ять, побільшало чи не удвічі. Чорнобиль – це таке місце, яке з одного боку отмережує, а з іншого викликає захват. Ви бачите, як природа відновлюється і відвоює свою територію. І це практично єдине місце в Україні, де ви справді можете зануритися в атмосферу СРСР. Іноземні гості боязко вимірюють радіаційний фон дозиметром і з захватом спостерігають, як гід демонструє особливості радянського побуту. Щоб отримати газовану воду, кладете сюди монетку, натискаєте кнопку і берете склянку. Випивши, ставите назад, щоб інша людина теж могла скористатися нею. Туристів приголомшує і монументальність споруд, повишених людьми після вибуху на реакторі, що стримував вбивчу силу мирного атома. Це неймовірно. Коли бачиш ці порожні будівлі, таке враження, ніби спілкуєшся з людьми, які жили тут. Розумієш, що вони відчували, тікаючи звідси. Та найбільше дивує природа, яка клаптик за клаптиком відвоює покинуту людьми територію. Дуже сюрреалістично споглядати цей ізольований світ, де природа руйнує будівлі, дороги, де все просто розпадається на частини. Вартість екскурсії в минуле – близько 3000 гривень. Тур триває цілий день і об'єднує відвідини Прип'яті та місцевості, де радіаційний фон безпечний для людини. Наприкінці – обов'язкове вимірювання отриманої дози опромінення. Як показують прилади, загрози здоров'ю вона не становить. Дуже добре. Мої вітання. Ви в нормі. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Варшаві екстремал підкорив 170-метрову будівлю. Відео, як відчайдух без страхування видирається на скляний фасад хмарочоса, зафільмувала польська журналістка. Вона також повідомила, що після завершення сходження альпініста затримала поліція. Чоловікові інкримінують порушення громадського порядку. Непроханий гість добряче налякав подружжя із Флориди. До них у будинок заліз 3-метровий алігатор. Порядкуючи у вітальні, він розбив пляшку вина. На щастя, унаслідок несподіваного візиту ніхто не постраждав. На місце пригоди прибули фахівці з поліції. Вони спіймали хижака і вивезли в дику природу. Як розвиватимуться події середи, дивіться вже опівдні. В цій студії працюватиме мій колега Олександр Васильченко. А я бажаю вам легкого та продуктивного дня і побачимося завтра.